Якщо швейна машина зламалась або зламається в майбутньому, у 90% випадків винуватцем буде голка. Коли голка потрапляє на повній швидкості в твердий предмет, голкову пластину або в ніс човника, є велика ймовірність, що швейна машина вже зламана. Найпопулярніші наслідки зламаної голки – це пропуски стіпка, заплутування ниток або голка зовсім не чіпляє нитку з човника. Але можуть бути і більш суттєві поломки. Головні причини поломки голки. Перше. Невдало підібрана товщина голки під тканину, що прошивається. Наприклад, використовуючи тонку голку і прошиваючи нею джинс у декілька шарів, є велика ймовірність поломки голки, але не об тканину. Тонка голка, проколюючи кілька шарів джинса, може з легкістю згинатися і у підсумку потрапити в голкову пластину або човник. Друге. Не можна тягнути тканину, допомагаючи просуванню. Оскільки в момент, коли голка проколює тканину, швейна машина не просуває її, а ви, підтягуючи матеріал, направляєте голку на удар об голкову пластину. Також заборонено тканину притримувати. Третє. Прошиваючи переходи шарів тканини, голка може їх і не проколоти, а піти мимохідь і вдарити об металеві деталі швейної машини. Тому використовуйте аксесуар для компенсації товщини тканини. Четверте. Неправильне застосування лапок до строчок, що прошиваються, або неправильне застосування подвійної голки для зигзагоподібних строчок.